Вже найближчим часом органи влади у місті Мукачеві планують розглянути питання про підвищення тарифів на водопостачання, на вивіз та переробку сміття, ну і на проїзд у громадських транспортах. Що ж з цього приводу думають наші краяни? Йдемо дізнаватись. Щодо тарифу на плату за громадські перевезення, ціну за проїзд планують підвищити з 4 гривень до 5. Аргументують такі ціни зростанням платні водіям та на паливно-мастильні матеріали. Проте міський голова свого часу переконував, що автобуси, закуплені за кошти мукачевців, нібито убезпечать громадян від спекуляцій приватних перевізників, які зацікавлені у підвищенні цін за проїзд. Проте зовсім нещодавно з'явилася інформація про те, що ці автобуси працюють у збиток. Я думаю, що якби і надалі залишались приватні перевізники у Мукачеві, просто до них збільшити вимоги щодо перевезень, то я думаю, що зараз би не йшла мова про підняття тарифу на проїзд. Тариф би залишився такий. Оскільки маємо комунальне підприємство збиткове, то потрібно якось йому допомагати. І виходить, що ми за власні кошти закупили автобуси, і тепер ще маємо за власні кошти платити за їхнє обслуговування, і причому самі собі збільшуємо ціну за проїзд. Жителі міста розповідають про переваги та недоліки нових маршрутних автобусів та висловлюють свої думки щодо такого підняття цін. Ми не їдемо в час пік, коли люди на роботу їдуть, а ми в такий вже вільний такий, знаєте, коли немає стільки людей. Я думаю, що варто би залишити по 4 гривні, які було. Бо не кожному так вдається і навіть і по 4 гривні оплачувати. У квітні планують новий тариф щодо вивозу, складування та захоронення твердих побутових матеріалів. Проте тариф змінювали нещодавно, у грудні. Звичайно, в тарифі є декілька складових, і поки що підвищення буде стосуватися не лише тільки компаній, організацій і юридичних осіб, а також збільшується тариф за саме захоронення цього сміття. Жителі міста не вважають таке підняття цін доцільним. Може, там для пенсіонерів воно і трошки вдарить по карману, та не трошки, я думаю, що довго вдарить по карману. Варто також зазначити, щоб просто громадяни розуміли, що міська рада і депутати не мають відношення до встановлення тарифів. Тарифи на послуги, на комунальні послуги, на всі тарифи в місті встановлює виключно виконавчий комітет, який на 100% складається із людей міського голови. Тому фактично можна вважати, що піднімаючи тариф, це міський голова піднімає одноособово. Також міська рада повідомляє про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Якщо наразі в Мукачеві діє тариф у розмірі 10 гривень, то на засіданні виконкому 10 квітня розглядатиметься питання про підвищення ціни до 19 гривень, майже у 2 рази. Наскільки ми знаємо, місто водоканал піднімає в день 25 тисяч кубометрів води. Із них він отримує плату лише за 10 тисяч кубометрів води. Тобто ми бачимо, що більше половина, 15 тисяч кубометрів, просто зникають невідомо куди. Це і старі труби, це і необліковані і крадіжки води, і необлікований облік води. Тому при 25 кубах, з яких 10 ми отримуємо плату, 15 взагалі не зрозуміло, куди діваються, то я вважаю, що не потрібно перекладувати цю збитковість зразу на мешканців міста. Для початку потрібно розібратись, де ця вода. Таке підвищення цін на воду жителі міста сприймають з подивом. Думка така, що ціни підвищують на комунальні послуги, зарплати ніби підвищують, але то само нікуди. Тарифи на воду, в принципі, не знаю, насчет того, що піднімати треба обґрунтовано. Я вважаю, що так має бути обґрунтоване. Ну тоді має бути і якісне подавання тої води. Вода має бути чиста, має бути той тиск у тій трубі, який має по тому по договору, що ми заключали, який має бути тиск. Тоді, якщо виконуються умови договору з їхньої сторони, тоді будуть виконуватися договори і сторони споживачів. Ясно, що для пенсіонера це накладно. Хуже. Добре, коли це не падає, не піднімається. Так. Ну, якщо це обосновано, то нічого не поробиш. А як про те, чи доцільно збільшувати ціни на тарифи, та й майже в один і той самий час, та чи є обґрунтоване економічне підґрунтя щодо підняття тарифів, залишається питанням.